А зараз до вашої уваги добірка привітань з нагоди ще одного професійного свята – Дня працівників органів місцевого самоврядування. Шановні керівники та депутати місцевих рад, працівники органів місцевого самоврядування Бродівщини, прийміть щирі вітання з нагоди Дня місцевого самоврядування. Відзначення цього свята є підтвердження самоврядних традицій багатьох поколінь українців, реалізації їх права брати участь в управлінні державними справами на місцевому рівні. Велика відповідальність за соціально-економічний стан громад Бродівщини, благополуччя та добробут їх мешканців покладена саме на представників влади на місцях. Належна взаємодія територіальних громад та органів місцевого самоврядування, розуміння ситуації та вміння ухвалити виважені конструктивні рішення сприяють забезпеченню належного функціонування усіх сфер діяльності міста і району. Сподіваюся, що і надалі ви будете сумлінно виконувати і працювати задля економічного зростання, збереження миру в суспільстві і зміцнення української державності. Бажаю сили і наснаги, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. Щастя вам, добробуту та усіляких земних гараздів. З повагою, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Шановні депутати обласної, районної та місцевих рад, сільські, селищні та міські голови, працівники органів місцевого самоврядування, прийміть щирі вітання з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування. Це професійне свято кожного, хто працює в представницьких органах територіальних громад, хто діє завдяки і на благо громаді. Самоврядні органи в українському демократичному суспільстві є важливим інститутом реального народовладдя і механізмом реалізації волі, інтересів і благополуччя територіальних громад. Цей день об'єднує людей активної життєвої позиції, лідерів громадської волі, професіоналів, які на місцях реалізовують плани громад в життя. Особливі слова подяки ветеранам самоврядування, які свою трудову діяльність присвятили роботі в радах. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту і злагоди у ваших родинах, нових успіхів у справі служіння своїй громаді. Нехай цей урочистий день додасть усім вам сили і наснаги на добрі справи, непохитної віри і впевненості у майбутньому нашої країни, порозуміння і єдності задля добра українського народу. З повагою, голова районної державної адміністрації Орест Цегилик та голова районної ради Євген Швед. Шановні працівники органів місцевого самоврядування Бродівщини, щиро вітаю із нашим спільним святом Днем місцевого самоврядування. На нас із вами покладена велика відповідальність за благополуччя жителів, створення комфортних умов для проживання мешканців нашого міста. Реалії сьогодення ставлять перед нами завдання спільними зусиллями побудувати європейську державу. І всі ми об'єднані навколо однієї мети – покращити життя людей через виконання соціально-економічних проєктів. Закликаю депутатів місцевих рад з усією відповідальністю ставитися до своєї роботи і завжди мати свою тверду позицію у відстоюванні інтересів громади. У цей святковий день висловлюю вдячність працівникам органів місцевого самоврядування за сумлінну і самовіддану працю, високий професіоналізм, компетентність і відповідальність. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру, злагоди, нових трудових звершень, успіхів, активної громадянської позиції і єдності на шляху розбудови рідного міста і Бродівщини. З повагою, бродівський міський голова Анатолій Белей. Сьогодні відбулася сесія районної ради, яка розпочалась з вітального слова голови районної ради Євгена Шведа до депутатів і керівників органів місцевого самоврядування. А музичне привітання з професійним святом прозвучало у виконанні народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Криниченька» та народного ансамблю народної музики «Гоп зі смиком». Покриваючи землю, блискучим своїм полотном, пухнасті руки, що й хвилини не встоять на місці, стукотять серця і по світу блука.
збігається як ковпа. А життя, мов сірник, у безмежжі запалений вогник, що потомлені душі любов'ю і миром землі. Ось іще один рік покотився тихенько під ноги. Дай вам, Боже, ще довгих у мирі, у любові прожити тут. І свято у вас! 7 грудня 1990 року ознаменувався величним днем. Днем, коли було прийнято закон про місцеве самоврядування. Отже, це ваше свято і наше свято також. Людей, які обирали депутатів, людей, які переживають за своє рідне місто, за своє рідне село. І неважливо, яка річниця прийшла, ми все одно кажемо із святом дорогі. Бажаємо вам непохитної віри в краще майбутнє нашої держави, оптимізму від життя, любові до життя, праці, творчої праці, енергії і усього самого найкращого. Нехай збуваються усі ваші починання і добрі справи. І прийміть букет українських пісень від народного ансамблю народної пісні «Криниченька» керівник Наталя Ковальчук та народного ансамблю народної музики «Вовк зі смиком» керівник Сергій Мілітенко Бродівського районного народного дому. Наталя Ковальчук та Марія Пишна.